Доброго дня. Карл Густав Маннергейм. Спогади. Два томи. Дуже цікава і дуже повчальна книга. Раджу прочитати всім. Вона якась така, знаєте, сучасна, хоч давно написана. Карл Густав Маннергейм. Це швед. Фінський громадянин, підданий Російській імперії. Тоді ж Фінляндія була колонією Російської імперії. Став офіцером, мав великі заслуги, воював під час російсько-японської війни 1904-1905 року, дружив з такими з поляком Пілсудським, який потім теж став генералом. Польща була колонією Росії теж, і польський громадянин Пілсудський став російським офіцером. І Україна була колонією Росії, і офіцер Скоропадський дружив з Маннергеймом і був навіть його, в нього в роті, в його підпорядкуванні. Але шляхи усіх трьох людей були різні. Після російсько-японської війни Генеральний штаб Росії направив Маннергейма в військову експедицію. Від Красноводська на Каспійському морі вони на конях пішли в Індію, з Індії в Монголію, з Монголії в Китай, з Китаю переправились в Японію. Вони описували дороги, клімат, гори, шляхи пересування військ, де можна, де не можна, ну те, що потрібно військовим людям. В Індії він зустрівся і подружився з Магараджею Індії. В той час там був з дружнім візитом король Англії, король Великої Британії Георг V. І вони зустрілись і постали великими друзями на все життя з Георгом V. Він зустрівся з китайським імператором. Він подивився Японію. Він описав, чому Японія, яка була забита, відстала країна, в 1861 році зробила свою революцію Мейдзі, це провела реформи зверху, імператор провів японський, і через 40 років розгромила вщент Росію, яка робила реформи, але потрошки. Все це він виклав в доповіді Генерального штабу, в Генеральному штабі і пішов далі служити в армії. Починається Перша світова війна, Маннергейм командує армійським корпусом. Це дуже велике об'єднання. Це дуже велике об'єднання, відповідальна робота. Приходить 17-й рік, березень 17-го року, кругом буржуазна революція, безлад. Втрачається всяка влада, Маннергейм їде на нараду в Генеральний штаб, йому попереджують, одягає цивільний одяг, бо тут погано. Він приїжджає в Ленінград, в Петербург, він бачить, що по вулицям ходять матроси революційні з озброєю, перевіряють документи у всіх на вулицях і в приміщеннях, офіцерів зразу розстрілюють. Його теж зловили, тому що офіцера ж видно, що по ньому видно, що він офіцер. Але він якось схитрував, сказав, що він цивільний торговець, приїхав з Фінляндії, ось там через дорогу його документи. Давайте підемо, я вам покажу документи. Ну, матроси сказали, що не треба, пішли далі. Він їде в Фінляндію і там очолює боротьбу за незалежність Фінляндії. Карл Густав Маннергейм бачить картину, повний безлад, російська держава розсипалась в Фінляндії, нема сліда. По Фінляндії їздять поїзди з революційними матросами Балтійського флоту. А що роблять революційні матроси? Ну, відомо всім, да? Грабують, гвалтують, убивають. Більш нічого вони не роблять. Їм протистоять малочисельні загони добровольців фінських. Фіни завжди вміли гарно стріляти, але в них не було зовсім зброї. Він це діло очолює. Фіни захоплюють російські склади зі зброєю. В них вже багато зброї. До них приєднуються тисячі добровольців фінських. Революційні матроси знищені. Влада, фінська влада в Фінляндії встановлюється. Маннергейм стає президентом. Уряд займається внутрішніми справами, він всі свої сили направляє на визнання Фінляндії. Пригодилась його дружба з королем Георгом V Британії. Далі Маннергейм вже 60 років. Далі він йде у відставку і живе цивільним життям. Тут приходить 1939 рік, 23 серпня 1939 року заключається пакт Ріббентропа-Молотова про вічну дружбу між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом.
і про те, що вони ділять світ між собою. Вони спільно зобов'язалися роздерти Польщу. Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія були віддані Росії під окупацією. 1 вересня починає війну Німеччина проти Польщі, 17-го Радянський Союз, Польща роздерта, в Бресті проводять спільний парад. Місто Брест проводять спільний парад німецьких радянських військ. Приймає парад генерал Гудерян німецький, радянський комкор Крівошеєв. Дуже велике було свято. Газета «Правда» цілу першу сторінку присвятила цьому спільному параду і написала, що парад символізує собою бойове братерство радянсько-німецьке. І спільно пролиту кров. Спільно пролита кров, значить, освячує цю дружбу. Ну, дружба була недовго. Але зразу після цього Сталін висовує 4 ультиматуми: Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва. Про те, що там неправильні уряди, що треба, значить, завести туди радянські війська і так далі. Естонія, Латвія, Литва починає оці перемовини дурні. Ну, які можуть бути перемовини з Радянським Союзом, скажіть? Туди заходять радянські війська, уряди змінюються, доля 3 президентів Естонії, Латвії, Литви дуже сумна. Одного звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини і розстріляли в Радянському Союзі. Другого оголосили душевно хворим, відвезли в радянську психіатричну лікарню і там отруїли. Це доказано, тому що вже в роки незалежності перевезли, значить, тіло і знайшли там отруту. Ну, а третього посадили в тюрму на 10 років, і він через тиждень помер сам. Ну, от абсолютно сам. Сидів в тюрмі, взяв і помер. Да? От. Маннергейм сказав, що він не торгує незалежністю. І радянські війська почали готувати війну. Наступ був підготовлений дуже погано. Це перша радянсько-фінська війна, кінець 39-го року. Дуже погано підготовлені дивізії, що прибули з України, прибули в чоботях, в шинелях, в пілотках, без теплої білизни, на 45-градусні морози. Та люди позамерзали на протязі 3-4 днів повністю, вся дивізія. Фіни мужньо оборонялись, але вони були слабкими, і тому Карл Густав Маннергейм через деякий час запросив про перемовини. Так. Вони зберегли незалежність Фінляндії, але третина території, включаючи місто Вибор, друге по розмірам місто Фінляндії, було забране. Добре. На цьому вроді би все. Але тут приходить 22 червня 41-го року. Німці починають війну проти Радянського Союзу. На 5-й день війни, 26 червня, вже оточений Мінськ, ще не взятий, але оточений вже. Сталін починає війну проти Фінляндії. Бо ж знаєте, кортить, треба ж захопити. Перевага чисельна. По людям в 4 рази, по танкам в 10 разів, по літакам в 16 разів над Фінляндією. Маннергейм і армія витримують перший удар радянської армії. Далі вони переходять в наступ. Радянська армія тікає. Тікає, як від німців, і не оглядається. Фіни виходять на лінію державного кордону старого свого, потім в деяких місцях переходять далі, як це скажуть, на лінію природних рубежів, на лінію річок, озер, щоб обороняти можна було, потрібно було тільки невеликі кусочки території. І так вони зупиняються. Вони виходять на Ладожське озеро, але вони не роблять блокаду. Там близько 50 кілометрів побережжя було під контролем радянської влади. І дивним чином в Ленінграді починається голод. Там були, в Ленінграді були так звані Бадаєвські склади продовольства. Це велетенські стратегічні запаси. Перше, що зробив Сталін, він почав вивозити з Ленінграда продовольство з Бадаєвських складів. Оці самі кораблі, там було досить багато кораблів на Ладозі різних. Кораблі почали вивозити з Ленінграда продовольство, вивозити. Все літо, все осінь, а зимою вже, значить, почався голод. Треба сказати, що армія і партійне керівництво, вони їли по нормальним пайкам. А саме населення голодало і було змушено помирати від голоду. Взагалі я не вірю, що Бадаєвські склади можна було за півроку вивезти оцими пароплавами. Вони такі безмежні. Я ще розумію, якби в день по 10 ешелонів вивозити залізною дорогою по 50 вагонів кожний.
то за півроку можна було б вивести, може, половину. Я думаю, що історики ще знайдуть, скільки було продовольства на Бадаївських складах. Його було дуже багато. А Сталін просто ненавидів Ленінград і людей в Ленінграді. Вони пам'ятали 17-й рік, вони пам'ятали, що жовтневу революцію зробив Троцький, Каменєв, Зінов'єв. Ну, трошки нижче Бухарі, на п'ятим там стояв Ленін, який був в шалаші сидів там в Фінляндії. А Сталін був серед 20-30-х діячів. Малоосвічений, не вмів викладати свої думки, косноязичний, над ним насміхались в 17-му році і всі інші роки. І найкращий спосіб відомстити ленінградцям – це було організувати голод. Я впевнений, що голод був організований. Ну, то таке діло. Але дві війни пройшли, причому така погана війна в 41-му році, приходить 44-й рік, Сталін бачить, що війна в Європі йде до закінчення, Німеччина буде розгромлена. Треба ж розгромити Фінляндію. В 44-му році починається третя фінська, радянсько-фінська війна. Радянська армія має бойовий досвід, сучасну техніку, вона йде в наступ, фіни відступають і не можуть утримати. І Маннергейм починає вести переговори про закінчення війни. Веде він з Британією і Сполученими Штатами Америки, починаються переговори про капітуляцію, але не один на один Радянський Союз проти Фінляндії, а Сполучені Штати, Британія і Радянський Союз проти Фінляндії. Умови капітуляції більш-менш нормальні. Влада, значить, передається старому комуністу, другу Сталіна, Паасівіке, ще по 17-му році дружні вони були. Маннергейм, він вибор на посаду, він не може, значить, скласти посаду. Він знаходить варіант, що він їде на лікування в Європу і згідно Конституції передає обов'язки Паасівіке. На тому і закінчилась велика і плодотворна політична діяльність Карла Густава Маннергейма. Я хочу сказати, що я читав цю дуже цікаву книжку, мене бентежить одна думка. Були три майже однакові людини з однаковими долями. Маннергейм в Фінляндії, Пілсудський в Польщі, Скоропадський в Україні. Всі троє були авторитетними, воєнними, військовими. В Фінляндії, в Польщі вдалося зберегти незалежність, в Україні – ні. Чому? І я зробив такий висновок. Взагалі, Скоропадський був дуже поважною, авторитетною людиною. Його поважали і в армії, і в цивільному житті. Він в 18-му році очолив Україну, він правив менше 2 років. Він зробив головне, що вважав – армія, мова, віра. Це не Порошенко придумав, Порошенко повторив. Слова Скоропадського – потрібна армія сильна, потрібна мова українська, театри, музеї, газети на українській мові. До 18-го року були заборонені газети на українській мові. Парламент почав частково говорити на українській мові. І коли радянські війська кинулись, російські війська, наступати на Україну, щоб повернути, він розбив на голову, тікала російська армія до Курська і не могла зупинитись. Але потім були застосовані методи гібридної війни. Появилась зразу Харківська Народна Республіка, і 20 чоловік крикунів на російські гроші прибігли в Харків, сказали, що вони оголошують себе Харківською Народною Республікою. В Донецьку з'явилась Донецько-Криворожська Народна Республіка, і в Сімферополі з'явилась Кримська Народна Республіка, Тавріда, як вони себе звали. І оці крикуни, вони нічим не займались. Вони їздили в Київ, кричали на всіх перехрестях, що в Києві неправильний уряд, а найправильний уряд – це в Харкові. Або ні, це в Донецьку. І в парламенті вони кричали, що тут все не так, а в армію пішли агітатори російські, які казали лозунг «Солдати, твій ворог не більшовик», а український поміщик і кулак. І от уже удар російської армії, українська армія розгромлена, і ми втрачаємо незалежність. І ми втратили десятки мільйонів життів українців під час революцій, під час цих всіх походів Денікінів, Врангелів і так далі, під час терору червоного, під час колективізації, під час голоду. Ми заплатили життям своїх дітей за те, що втратили незалежність. Ми зараз маємо бути єдними, в нас має бути єдність в боротьбі з російськими окупантами. І це головне, що в нас має бути. Єдність
в боротьбі за незалежність. Тоді наші діти житимуть і внуки під спокійним сонцем і матимуть достойне життя. Отакий висновок цієї гарної книжки. Ще раз всім дякую прочитати і обов'язково підписуйтесь на моє відео. Всім дякую, до побачення.